народження цеглини та манія безпеки. Сьогодні ми поговоримо про автомобіль, який став синонімом слова «вічний». У світі, де сучасні машини розраховані на 5-7 років експлуатації, він виглядає як прибулець із паралельного всесвіту. Знайомтеся, Volvo 240. Дизайн, який малювали за допомогою лінійки та прямокутника, за що він і отримав своє прізвисько «The Brick», тобто цегла. Але за цими грубими формами ховається інженерія, яка випередила свій час на десятиліття. Чому цей шведський танк став культовим і як він зміг пережити всіх своїх конкурентів? Давайте розбиратися. Історія створення – від прототипу до легенди. Усе почалося у 1974 році. Світ оговтувався від нафтової кризи, а шведи представили наступника популярної серії 140. Головним дизайнером був Ян Вілесгард, і він не намагався зробити машину красивою у класичному розумінні. Його завданням було створити функціональний інструмент. В основу 240-ї ліг концепт-кар VSC, презентований за 2 роки до серійного випуску. Це був справжній лабораторіум на колесах. Саме на ньому відпрацьовували зони деформації, які сьогодні є в кожному авто, але тоді це здавалося науковою фантастикою. Параноя безпеки як релігія. Чому Volvo 240 вважають найбезпечнішим авто свого часу? Слухайте цифри. У 1976 році уряд Сполучених Штатів Америки закупив партію цих машин, щоб використовувати їх як еталон для встановлення стандартів безпеки для всіх автовиробників світу. Уявіть собі, американці визнали, що шведи роблять машини краще, ніж вони самі. Саме на 240-й моделі масово почали впроваджувати триточкові паски безпеки, підголівники, що рятують шию при ударі ззаду, та телескопічну кермову колонку, яка не пробиває грудну клітку водія при зіткненні. Її кузов був настільки міцним, що під час тестів на перекидання дах витримував вагу ще декількох таких самих автомобілів. Це був справжній броньовик, замаскований під сімейний універсал. Легендарний червоний блок. Двигун, який неможливо вбити. Якщо ви запитаєте механіка, чому Volvo 240 така живуча, він відповість одним словом – Red Block. Це серія двигунів B21 та B23, які отримали свою назву через характерний червоний колір блоку циліндрів. Чому цей двигун – це шедевр простоти? По-перше, він зроблений із чавуну. Ніякого алюмінію, який веде від перегріву. По-друге, він має величезний запас міцності. Інженери заклали в нього таку товщину стінок, що двигун витримує неймовірні навантаження. А головна фішка – це так звана незустрічна конструкція. Якщо у більшості сучасних машин поршень зустрінеться з клапанами, коли рветься ремінь ГРМ, і ваш двигун перетворюється на брухт, то у 240-ї Volvo нічого подібного не станеться. Ви просто заміните ремінь прямо на дорозі і поїдете далі. Ходова частина – простота до безумства. Ще одна причина невбиваності – це підвіска. Спереду встановлені надійні стійки Макферсона, а ззаду – залежний міст на 5 важелях. Це конструкція, яка не боїться навіть найгірших доріг. Знаєте, чому цю машину так люблять у північних країнах? Тому що вона має задній привід, але ідеальне розвісування ваги. Це дозволяло їй дертися на вкриті льодом пагорби там, де стояли інші авто. Уявіть собі, дискові гальма на всіх 4 колесах вже у 70-х роках. Для багатьох конкурентів це було недосяжною розкішшю. 1 мільйон кілометрів. Легко. У книзі рекордів Гіннеса є запис про Volvo 240, яка проїхала понад 4 мільйони 800 тисяч кілометрів. Це відстань до місяця і назад декілька разів. Хоча це був рекордний показник, для звичайної 240-ки пробіг у 500 тисяч або навіть 1 мільйон кілометрів – це нормальна робоча пенсія. Ці машини не вмирали, їх просто продавали наступному власнику, який теж не знав проблем з ремонтом. Навіть якщо щось ламалося,
у вас під рукою був мінімальний набір інструментів і підкапотний простір, у який можна було буквально залізти з ногами, настільки там усе просто і зрозуміло. Шведський характер та несподіваний спорт. Символ соціальної рівності. У Швеції Volvo 240 – це більше, ніж залізо. Це символ епохи держави загального добробуту. У 70-ті та 80-ті роки цю машину купували всі, від звичайних робітників заводів до членів уряду. Вона не кричала про багатство, вона говорила про здоровий глузд. Шведи називали її «Фолькахемсбілен», що дослівно означає «автомобіль для народного дому». Це був маніфест скромності та надійності. Цікавий факт, навіть шведський король Карл XVI Густав мав у своєму гаражі 240-ву модель. Це машина, в якій ви виглядали доречно і біля оперного театру, і на лісовій дорозі з причепом дров. Машина для інтелектуалів. На Заході, особливо у Сполучених Штатах Америки, за цією моделлю закріпився імідж автомобіля для професорів. Якщо ви бачили 240-ву у Каліфорнії чи Массачусетсі, за кермом майже напевно сидів викладач університету або лікар. Чому? Тому що розумні люди цінували безпеку та довговічність вище за яскраві спойлери чи потужний звук вихлопу. Це був вибір прагматиків, які не хотіли купувати нову машину кожні 3 роки. Летюча цегла на треку. Але не думайте, що це було авто лише для пенсіонерів. Тут починається найцікавіше. Попри свій аеродинамічний коефіцієнт, як у садової альтанки, Volvo 240 раптово увірвалася у світ автоспорту. У 1985 році турбована версія цієї машини виграла європейський чемпіонат з турингу. Глядачі сміялися, коли бачили квадратний сарай на стартовій решітці поруч із витонченими BMW чи роверами. Але коли цегла почала обходити їх на поворотах і впевнено перемагати, сміх змінився на повагу. Так народилося легендарне прізвисько «Flying Brick», тобто летюча цегла. Турбонадув і феноменальна витривалість двигуна зробили її королевою трас. Культ тюнінгу. Сьогодні в Скандинавії існує ціла субкультура навколо цієї моделі. Молоді хлопці купують старі 240-ки, ставлять туди величезні турбіни, форсують двигун до 500 або навіть 800 кінських сил і палять гуму на дрифт-шоу. Чому саме вона? Тому що її рама витримує такі перевантаження, від яких сучасні машини просто розвалилися б навпіл. Борг Північної Кореї та вічна спадщина. Найбільша крадіжка в історії автопрому. Ви не повірите, але Volvo 240 стала головним героєм однієї з найдивніших дипломатичних історій. У 1974 році Північна Корея замовила у Швеції 1000 одиниць моделі 144, попередниці нашої 240-ї. Машини відвантажили, вони прибули в Пхеньян і Кім Ір Сен просто забув за них заплатити. До сьогоднішнього дня цей борг залишається непогашеним, а сума з урахуванням відсотків перевищила $300 мільйонів. Але найцікавіше інше, ці машини досі їздять вулицями Пхеньяна як таксі. Минуло понад 50 років, а вони все ще в строю, попри відсутність офіційних запчастин та сервісу. Це найкраща реклама надійності, яку тільки можна уявити. Чому вона не іржавіє? Багато хто дивується, як старі Volvo виживають у суворому кліматі з сіллю на дорогах. Секрет у товщині металу та якості шведської сталі. До того ж на заводі використовували багатошарову антикорозійну обробку, яка для 80-х років була золотим стандартом. Якщо ви бачите 240-ву без дірок у порогах, це не магія, це просто якісна робота інженерів, які не економили на сировині. Кінець епохи та початок культу. Виробництво моделі офіційно припинилося у травні 1993 року. Остання машина, що зійшла з конвеєра, була спеціальним універсалом, який отримав назву «The Last One» – «Остання». На церемонії прощання генеральний директор Volvo сказав: «Ми побудували найбезпечніший автомобіль у світі, і тепер нам дуже важко придумати щось краще».
Загалом було випущено понад 2 мільйони 800 тисяч примірників. І знаєте що? Величезна частина з них досі на ходу. Сьогодні ціни на доглянуті екземпляри у Європі та Сполучених Штатах Америки починають стрімко рости. Люди втомилися від одноразових пластикових машин. Вони хочуть відчувати під рукою справжній метал, чути характерний гуркіт червоного блоку та знати, що ця машина переживе і їх, і їхніх онуків. Volvo 240 – це не просто засіб пересування. Це символ того часу, коли речі робилися на совість, а безпека людей була важливішою за маркетинг. Вона не красива, вона не надто швидка в заводській версії, але вона чесна. Саме тому цегла назавжди залишиться в залі слави світового автопрому як найбільш невбиваний автомобіль в історії.